На головній площі краю кілька десятків різноманітних автомобілів та їхні власники-автолюбителі. П'ятий рік поспіль вони збираються тут зі всієї області у Всесвітній день пам'яті загиблих в дорожньо-транспортних пригодах. Головна мета – застерегти від можливої смертельної загрози та закликати неухильно виконувати правила дорожнього руху. Зараз, як ніколи, ця проблема людей, які гинуть в ДТП, дуже актуальна в нашому місті, ну, взагалі по світу, а і в нашому місті, ну, так як ми це бачимо. Як ви знаєте, що майже кожен день під колесами автомобілів гинуть, попадають пішоходи. Серед учасників акції – водії-початківці і досвідчені кермувальники. В один голос кажуть, українським водіям не вистачає насамперед виховання, а ще якісних автошляхів. Водії не мають якоїсь вічливості елементарної. Ось сідають випившими за кермо. Ось, ти можеш їхати обережно, а хтось може їхати необережно і не по твоїй вині може бути ДТП. Стан доріг. Буває навіть, що не від водія залежить, а статистика потім скаже, не справився з керуванням. Разом із водіями усієї країни натисни на сигнал клаксону в пам'ять загиблих в автокатастрофах. Не будь байдужим, пам'ятай. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.